У Хусті вирішили не чекати весни і розпочали латати ями, а теплий лютий тільки посприяв цьому. Температура дозволяє ремонтувати дороги за технологією холодного асфальту. Принаймні так стверджують фахівці. За технологією дозволяється робити від мінус 5 і більше. Ну, до, якщо вже є температура більше 20 градусів, тобто вже гарячим асфальтом роблять. А дана технологія дозволяє ставити і в вологу погоду, і на вологе навіть покриття. Перший заступник Хустського міського голови при цьому додає, що технологія ямкового дорожнього ремонту – задоволення не з дешевих, і мало хто її застосовує. Це той асфальт, який при таких погодних умовах забезпечить якісне виконання, і той, який приживеться на наших дорогах. Тобто нам вдалося забезпечити підготовку уже робіт і забезпечити виконання. Я думаю, що претензії як і з боку нашого, так і з боку, ну, любих служб нема. Власне, дорожники видувають від сміття, вичищають від каміння, висушують від вологи чи не кожну яму. І тільки потім вмощують у неї асфальт. Далі асфальтоукладчик робить свою справу і в результаті яма на дорожньому полотні зникає. Рада звернулася до підрядників, вони відкликнулися на наше прохання провести аварійний ямковий ремонт. За технологією холодного асфальту проводиться ремонт лише великих ям, які пошкоджують колеса автомобілів, розбивають ходову, а вже з настанням більш доброї, сприятливої погоди буде проведено повноцінний ремонт, поточний, середній. Дорожні роботи стартували ще минулої суботи і продовжуватимуться і надалі, допоки дозволить погода. Провели ремонт частини ділянки біля Карася, міст зробили, вулицю Волошина, вулицю частину біля круга, біля церкви. І будемо продовжувати на вулиці Свободи, і потім ще деякі побочні вулиці, де є великі ями. До слова, під час ремонту експлуатація доріг дозволена. Такі роботи ми виконуємо гарячим асфальтом при настанні сприятливих погодних умов, а це, як правило, квітень, травень місяць. Зараз лютий, початок лютого, майже середина зими, але слава Богу, що погода дозволяє якраз забезпечити виконання такого виду робіт. І це дуже добре, тому що не буде збільшуватися кількість ям, їхній об'єм і відповідно зекономить кошти як міського бюджету, так і цілого бюджету кожного учасника руху.